Валентин Гладких, політичний аналітик громадської організації «Слово і діло», з нами нині на зв'язку. Пане Гладких, доброї ночі. Доброї вам ночі. Доброї ночі. І от вам адресується питання. Що потрібно робити в Україні для того, аби підтримка США лишалася сталою на тому рівні, яка є сьогодні, а можливо навіть на вищому? Ну, бути прогнозованою і послідовною. Це основне, це в принципі основний підхід, який дає результати в будь-яких взаєминах, в тому числі і в міжнародних відносинах. Це прогнозованість, послідовність і вміння знаходити спільні інтереси. Тому що треба розуміти, що нам сьогодні допомагають не тому, що нас всі раптом так полюбили, а тому, що десь співпали інтереси. І я не можу не погодитися зі словами президента України Зеленським, який ще на початку війни сказав, що та допомога, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, це не є актом благодійності, благочинності, це є їхньою інвестицією у їхню власну безпеку. Треба розуміти, що сьогодні Україна, даючи відсіч російській агресії, вирішує цілу низку стратегічно важливих питань глобальної безпеки. І тому ми повинні на цьому якраз акцентувати, для того, щоб кожен американець пересічний усвідомлював, що це от риторичне питання, яке там ставить Трамп чи деякі республіканці, про те, що Україна не знаходиться біля наших кордонів, і на що ми там інвестуємо, витрачаємо гроші на те, щоб допомагати Україні. От для того і ми повинні постійно працювати, давати відповіді, щоб кожен американець розумів, що Україна – це не десь там далеко. Це зовсім не те, що не має ніякого значення для американців. І тоді, я думаю, що ніяких проблем з цим не буде. Щоб принаймні відповідь на це запитання могли дати адекватно для своїх власних виборців американські політики. І я думаю, що як республіканці, так і демократи насправді, якщо зараз вийдуть із цього вибору передвиборчої боротьби, бо це вибори, розумієте, кожен на своїх темах якихось спекулював. А зараз їм доведеться вирішувати питання урядування. І вже виконуючи функцію урядування, я впевнений, що дуже багато тих самих республіканців, які виступали достатньо, я би сказав так, непродуманими і необережними заявами, вони просто їх відкалібрують і стануть більш поміркованими. Тому я особисто і до виборів, у мене не було якихось таких побоювань, що там щось до коріння може змінитися, а не тим більше зараз після виборів, тому що республіканці, за великим рахунком, ми не можемо сказати, що вони там здобули прямо ж таку в одні ворота перемогу. І крім того, давайте не будемо забувати, що американська політична система є доволі складною. І деякі мої колеги, політологи говорять про те, що американська демократія – це насправді вітократія. Себто це коли будь-яке рішення, в принципі, може бути заблоковано меншістю, яка не погоджується з цим рішенням. Тому навіть перебуваючи у меншості, я повторюю, навіть якщо така ситуація, борони Боже, станеться, то я практично впевнений, що навіть перебуваючи в меншості, прихильники України можуть заблокувати ті рішення, які потенційно можуть зашкодити нинішній двопартійній, по суті, загальнонаціональній підтримці американського народу. Я не побоюсь навіть такого вислову, українського народу. Пане Валентине, далі поговоримо про переговори, про які чи не щоденно говорить Російська Федерація. Отже, Україна не повинна погоджуватись на умови Росії, аби швидко закінчити війну. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він певен, такі поступки тільки розпалюватимуть амбіції країни-агресора і провокуватимуть нові атаки. Ба більше, мова вже піде не тільки про українські території, а й про країни-члени НАТО та їхніх союзників. Він нагадав, як росіяни вимагали, щоб Альянс припинив розширення та не приймав більше нових членів. Якщо Росія зможе з використанням грубої військової сили досягти бажаного, це буде, безумовно, катастрофою для України. Але це також буде небезпечним для всіх нас. Тому що це означатиме, що використання грубої сили – це шлях досягнення політичних цілей та отримання контролю над сусідніми країнами. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Тим часом, кажуть вони, жодних умов для початку переговорів. Росія лише просить України, цитую, проявляти добру волю і почати діалог. Таку цитату заступника глави МЗС Росії Андрія Руденка наводить наводять пропагандистські російські ЗМІ. Я ж нагадаю, 4 жовтня президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про неможливість вести переговори з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Останній своєю чергою заявив, що готовий зачекати, допоки Київ буде готовий до мирних перемовин. Пане Валентине, от в РНБО вважають от таку заяву із МЗС Російської Федерації маніпуляцією. На вашу думку, що це? Ну, це брехня. Ну, тому що насправді це не Україна напала на Російську Федерацію. Ну, це не Україна окупувала частину території Російської Федерації. Це не українські військовослужбовці скоювали і продовжують скоювати злочини проти цивільного населення Російської Федерації. Ну, це не Україна завдає ударів по цивільній інфраструктурі Російської Федерації. Ну, це все робила і продовжує робити Російська Федерація. Тому є таке поняття, як перформативна суперечність. Це коли те, що ви говорите, повністю дисонує і не відповідає з тим, що ви робите. Ну, тому давайте не будемо забувати, навіть коли підписали росіяни цю зернову угоду, вони в той же день обстріляли Одеський порт. Це класичний, так би мовити, приклад перформативної суперечності. Тому коли з одного боку ти говориш про нібито готовність до переговорів, а і водночас продовжуєш вбивати, тероризувати цивільне населення, нарощувати свою військову присутність на окупованих територіях, я не знаю, там проводиш якісь фарси з референдумами, чи навіть наближаєшся до того, щоб там провести мобілізацію на окупованих територіях, то здається, що цілком очевидно, це дуже слабо узгоджується з бажанням проводити переговори. Тому треба чесно визнати, відкинути взагалі всю цю маячню про те, що нібито Росія хоче переговорів. Ніяких переговорів вони не хочуть. Але вони хочуть створити враження про те, що нібито переговори, що вони нібито зацікавлені в переговорах, що нібито єдине, що заважає досягненню мирного врегулювання, це позиція України. Треба розуміти, що вони цю тезу прокачують і на міжнародній арені. Але, слава Богу, такі заяви, які ми почули і від Столтенберга, і почули від Салівана, і від Ердогана ми чули подібні заяви, і навіть від Макрона. Все це говорить про те, що ця російська спецоперація інформаційна, психологічна, вона не досягає результату. Але мета її зрозуміла – представити так, що вони нібито мир, хочуть миру, але от погані українці, поганий український уряд, вони не хочуть з ними там про щось домовлятися. Готові домовлятися. І мови чітко, до речі, окреслені. І Зеленським, і пізніше, до речі, і паном Єрмаком. Які чітко зазначили. Перше, це відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в межах міжнародно визнаних кордонів. Раз, тобто російські збройні сили мають вийти з усієї території України. Друге, це гарантії безпеки. Третє – це вступ до ЄС. Четверте – це компенсації за зруйновану інфраструктуру і за зруйновану економіку. І п'яте, точніше, це притягнення всіх винних у скоєних злочинах до відповідальності. Все, наша позиція проста, зрозуміла і дуже прозора. Росіяни можуть в будь-який момент її виконати, проявити черговий акт доброї волі і, власне кажучи, перейти до мирного врегулювання. А доти, доки їхні війська перебувають на нашій території, доти, доки вони ведуть бойові дії і тероризують цивільне населення, то всі їхні заяви про нібито готовність до мирного врегулювання і переговорів є просто рафінованою пропагандистською маячнею, на яку ми повинні, безумовно, реагувати, бо ми не можемо на неї не зважати, але повинні реагувати саме так, як я щойно, власне кажучи, і окреслив, що вони не хочуть переговорів. Я вам скажу більше, що доти, доки сторони зберігають надію на те, що воєнним шляхом можуть змінити ситуацію, або зміцнити, або послабити переговорні позиції, доти, в принципі, переговорів бути не може. Це безвідносно навіть до ситуації в Україні і Росії. Це просто класика, це так працює, так влаштовано світ. На сьогоднішній день ми бачимо, що Україна точно не збирається про щось говорити, доти, доки вони перебувають на нашій території. А росіяни доти, доки мають можливість перебувати на нашій території, військовим шляхом, зачепившись за нашу територію, замінувавши її, окопавшись у ній. Ну, доти вони так само не готові ні до яких переговорів. І я просто можу ще раз сказати ще один момент, який у нас часто забувають. На момент капітуляції Німеччини у Першій світовій війні Німеччиною була окупована значна частина Франції, зокрема. І це абсолютно не вберегло Німеччину від капітуляції. Ну, тому, в принципі, вони можуть зазнати поразку, це не означає, що їх неминуче, що, власне кажучи, що вони на всіх фронтах або на всіх напрямках просто будуть розбиті і знищені воєнним шляхом. Тобто є чимало інших інструментів, в результаті яких вони можуть просто посипатися. Але я повторюся, що на сьогоднішній день, як би це не звучало песимістично, може для когось оптимістично, але насправді це реалістично. Доти, доки сторони зберігають здатність вести бойові дії будуть продовжуватися. І росіяни, якщо хочуть припинити кровопролиття, то вони дуже просто можуть виконати ці умови. Або, як сказав з цього приводу Байден, під час свого виступу в Генеральній асамблеї ООН, він сказав дуже просто. Якщо Росія припинить воювати, то припиниться і зникне війна. Якщо Україна припинить воювати, то зникне Україна. Тому ми не можемо собі дозволити припинити воювати. Але примітно, що от всього 7 днів тому вийшла Марія Захарова, речниця МЗС Російської Федерації, і сказала, що Росія готова до переговорів з урахуванням нових територіальних реалій, щоб це не означало. А потім через 7 днів виходить Руденко і каже, та ми взагалі не висуваємо вже ніяких умов, просто давайте почнемо переговори. В цьому слід шукати якусь закономірність? Це якась гра, чи це просто спроба зберігати обличчя за поганої гри? Ні, ну це говорить про те, що, безумовно, вони хочуть виграти якусь паузу. Але їхня мета, розумієте, що таке переговори? Переговори – це інструмент. Інструмент для чого? Для досягнення якоїсь цілі. Тобто, з якою метою ми маємо на сьогоднішній день проводити переговори з Російською Федерацією? Яка ціль цих переговорів? Російська Федерація зрозуміла її ціль. Вони хочуть виграти час. Тому що в них є проблеми. Проблеми з мобілізацією, яка у них за великим рахунком не дуже вдало відбулася. Проблема з озброєнням, проблема з зимовою формою, проблема з логістикою, проблема з постачанням. Тобто це величезні проблеми, і їм треба їх якось вирішити, у них нема часу на це. Тому їм, вони дуже хотіли б, щоб зараз ми замість того, щоб військовим шляхом деокуповувати свої території, почали втягнулися з ними в абсолютно безпредметну і тривалу дискусію брехливу з їхньої сторони про мирне врегулювання. Я вже вище просто говорив, я не буду повторювати, що мається на увазі під мирне врегулювання. Ми його по-різному просто розуміємо. І я боюся, що ми не знайдемо спільного знання. Не тільки ми не знайдемо, цивілізований світ не знайде. І другий момент, я просто повторюю, що треба розуміти, що Російська Федерація, з огляду на те, які рішення схвалюють вони на внутрішньополітичній арені, готується до затяжної війни. Вони не збираються її припиняти. Вони хочуть збільшити термін служби військової. Вони проводять додаткові навчання в школі, ці пропаганди. Вони намагаються економити військові рейки. До речі, Україна так само за великим рахунком це усвідомлює і вносить певні корективи. Згадайте рішення, знову ж таки, української влади про те, щоб примусово відчужити деякі активи, деяких підприємств. Для чого? Для того, щоб зробити функціонування цих підприємств більш ефективно. Я, до речі, також про те нещодавно написав у себе в Фейсбуці, про завод КРА, який свого часу не виконував і відверто зривав оборонні замовлення. Повторюю, тобто КРА, автомобільний завод, який мав виготовляти відповідну техніку до Збройних сил України, ці замовлення зривав. А пан Живага прекрасно почував і прекрасно почуває себе сьогодні, перебуваючи за кордоном, чи його власникам. Так мені здається, що в таких умовах абсолютно закономірно і правильно. Зрештою, зробити той крок, який зробила українська влада. Треба було, до речі, його єдине, що раніше. І я думаю, що, можливо, це ще не останній крок в цьому напрямку. Тому що так, на сьогоднішній день подобається це чи не подобається, але гасло дуже просте. Все для фронту, все для побєди. Я дозволю собі сказати це російською мовою, радянського періоду. Бо так, на сьогоднішній день для нас є це принципово важливо. І така позиція є для нас реакційна. Бо ми розуміємо, що росіяни діють саме в цьому напрямку. вони не збираються рухатися до миру. Вони і далі хочуть війни. Вони просто використовують ці переговори як тактичну паузу для перепочинку і, як би сказати, не для того, щоб назбирати якихось. І ми це усвідомлюємо, як я сказав, що тобто дії нашого керівництва військово-політичного свідчать про те, що так є усвідомлення саме цієї стратегії у Росії. І так само будемо готуватися до цього сценарію. Пане Валентине, вже і генсек НАТО Єнс Столтенберг говорить про те, що поступки вони будуть лише розпалювати амбіції країни-агресора. І тому на поступки не слід йти в жодному разі. А про що це свідчить? Про те, що НАТО зрозуміло, про те, що Україну треба більше підтримувати? І чи дійсно цієї підтримки буде більше? Те, що ми хочемо, літаки нам треба, нові системи, нове озброєння. Чи значить, що його буде більше, що ми дійсно зможемо і закрити небо, і себе захистити? Так. По-перше, треба розуміти, що поступки з боку України, які дозволять країні-агресорці Росії здобути якісь тут результати, вони будуть сприяти ерозії не тільки в Європі політичних відносин міжнародних, а й в усьому світі. Тобто Росія може виявитися далеко не єдиною державою, яка спробує воєнним шляхом досягати певних політичних цілей, причому не гребуючи безпосередньо війною. А це може перетворити земну кулю на дуже небезпечне місце, де дуже багато держав можуть не встояти перед спокусою використати зброю проти своїх сусідів. Повторюся, що може йтися не тільки про Європу. І НАТО це також прекрасно усвідомлює. Тобто йдеться не лише про Росію і Україну, йдеться про правила гри, йдеться про засади, на яких буде функціонувати світ. Тому так, я схильний думати, що на сьогоднішній день дедалі більше суб'єктів міжнародного права, міжнародних відносин і, по суті, авторів нинішньої архітектури, або, як його називають, глобального політичного порядку, вони прекрасно усвідомлюють, що Путін, по суті, на сьогоднішній день хоче зруйнувати цей порядок. І те, що його підтримують такі країни-маргінали, як Іран, Північна Корея і Білорусь, і Сирія, якраз і є дуже показовим в цьому аспекті. Тобто це ті держави, які є державами-терористами, які абсолютно не приховують свого бажання зруйнувати нинішній світ в тому вигляді, в якому він існує. Зрозуміло, що єдиною адекватною реакцією цивілізованого світу на подібну позицію може бути лише надання Україні всіх необхідних інструментів для того, щоб Росія зазнала поразки в цієї війни, а всі інші потенційні агресори, подивившись на долю Росії, зрозуміли, що краще не намагатися розв'язувати війни і не намагатися воєнним шляхом досягати якихось політичних цілей. Тобто це просто має бути своєрідним, виховним моментом для всіх інших агресивних терористичних режимів. І я думаю, що всі необхідні інструменти ми отримаємо. Подивіться на статистику. Колись російські літаки бомбили українські міста. На сьогоднішній день переважно завдають ракетних ударів, а в повітряний простір вже бояться залітати, позбивають. Ракети також, коли значно більша кількість ракет досягали цілі. На сьогоднішній день більшість ракет збивають сили протиповітряної оборони України. Ці мопеди іранські, це також зараз є проблемою, але в найближчим часом і цю проблему Україна вирішить. Більше того, я хотів би просто ще раз наголосити, звернути вашу увагу, що ми не тільки захищаємося, але подекуди переходимо в контрнаступ. І той же самий пан Вітюк, тобто голова департаменту кібербезпеки Служби безпеки України, у своєму інтерв'ю говорив, що в кіберпросторі Україна суттєво переважає росіян і завдає їм серйозних втрат в цьому кіберпросторі. І я думаю, що там так само не останню роль відіграють технічні засоби, які ми також отримуємо від наших партнерів. Дякую. Валентине, я сподіваюся, що ця підтримка, про яку ви говорили, буде дійсно лише нарощуватися, і за словами Столтенберга і наших західних партнерів про підтримку України будуть стояти конкретні якісь дії, які призведуть до того, що Україна буде здатна більш ефективно захищатися від російської навали. Валентин Гладких, політичний аналітик громадської організації «Слово і діло», був з нами на прямому відеозв'язку. І він вважає, що Росія просто хоче потягнути час, і ніякого миру насправді ніякими переговорами нині досягнути не хоче.